Святкова виставка «Ярмарок» згуртувала навколо себе безліч тернополян та гостей міста. Проведення такого заходу стало у Тернополі вже традиційним. Люди подивитися на витвори, фантазії і рук приходять охоче. Тут кожен знаходив щось для себе. Я собі відібрав бриль, капелюх, хто не знає, капелюх, вибрав собі меду з лісової казки, там є, вибрав собі булаву козацьку. Ну і зараз ще буду підбирати все для своєї дружини, для свого внука. Того дня у парку національного відродження були гончарні вироби, покутська кераміка, картини, вишиванки, вироби з соломи. З села Млинівці Кременецького району на святковий ярмарок у Тернопіль приїхав і Василь Казновецький. Чоловіка плести з рогози навчили ще батьки. Сьогодні це мистецтво він передав і дітям, і онукам. Василь Миколаєвич розповідає, улюблена справа допомагає жити. Кожен ту роботу любить, тому що пенсії не вистачає, треба трошки, а 10 онуків є, а всі тягнуть, і давай, діду, і давай, ну а всім не вистачає. Знаєте, то і, ну вже й мене онуків, бо дякувати, почали плести. Як сплетеш, будеш мати щось, не сплетеш, не будеш мати. І муся сидить коло нас, трудно, не хоче, але ж обично зимою, бо зимою, літом вони мають забаву, а зимою сидить коло нас і плете, як книжка пише, файно, гарно плете. Пан Василь каже, тернополяни його вироби купують охоче. Зараз речі з рогози в дефіциті. Зараз луючки пішли, ми на свячену воду плетемо, капелюхи, ну вже капелюхи кінчаються, але ще беруче. І от ви бачите, всій вибір є. Асортимент, який, не знаю, де ми по всіх областях їдемо, ну, по Україні ніхто. Ну, Полтава там трохи капелюхи плете, трошки лапті, а більше нічого. А так ми старовину, горщики, глечики оплітаємо все. І так, і вроді попитом йде в нас. Своїми виробами з бісеру приїхала дивувати Тернопіль і Людмила Гургач. Жінка живе у Чорткові. Вона лаборант клінічної лабораторії місцевої лікарні та майстер народної творчості України. Пані Людмила, окрім бісеру, в'яже гачком і захоплюється східними танцями. На виставку «Ярмарок» Людмила Гургач привезла прикраси з бісеру. Усі її роботи авторські. Вже коли пробуєш, якщо дістаєш азарт, ти вже шукаєш методом тику, починаєш підшуковувати, а десь там щось побачив, десь там цей вже розглядаєш і так. Ну я речі стараюся придумувати все-таки сама, бо вже як хтось зробив, це вже чиясь робота, це вже не твоє це. На виставку «Ярмарок скарби Тернового поля» приїхало чимало майстрів народної справи, а ще більше прийшло тернополян. Залишилися задоволені і ті, і інші.